кидали під ноги, одежі клали на дорогу, осана голосно кричали, а не забаром і розп'яли. Ті ж самі люди до Христа прибили цвяхами Христа. Ті ж самі люди до Христа прибили цвяхами Христа. Якби цей день ти зрозуміло, те, що для твого треба миру, Єрусалиме, готів'ята, дітей твоїх яташенято, мов пташечка під крила, та ви цього не захотіли, зібрать, мов пташечка під крила, та ви цього не захотіли. Зустрічає, осана голосно лунає, чи не буває в нас так само, що ми вигукуємо сана, а наші вчинки до Христа прибивають моцями Христа.